Щодня до Слов'янської міської громадської організації «Діти війни» звертаються близько 25 осіб цієї категорії з різних питань. Всього у місті близько 15 тисяч дітей війни. Не всі з них отримали державні виплати. Сьогодні громадською організацією ведеться кропітка робота з вирішення цього питання. 11 тисяч отримали гроші. Ну, до августа місяця 2011 року в Слов'янську виплачено 39 мільйонів 647 тисяч. Всі от ці пройшли через нас. Це 22 тисячі рішень суду прийняті положительно. Ну, гроші там ще частина не всі. Ще треба десь порядком 7 мільйонів. Щоб от це закрити все рішення суду. Тому ми от це і проводимо інвентаризацію, допомагаємо. У нас є бланк, який тут заповнюється, щоб облегчити кожному не писати. Ви представляєте, що одні діти війни, наймолодшому 72 роки. Сьогодні буде гарантія, завтра не знаю. Але гарантія є держави, що гроші будуть виплачені. І по всій вірогідності, виплачувати буде, можете, пенсіонний, але тільки через виконавчу службу і через казначейство. І хто не буде занесений в цей реєстр, йому гроші і не присняться. На нього вони просто не будуть виділені. Як зазначив Анатолій Боздаренко, однією з проблем організації «Діти війни» є перереєстрація статуту, в якому при закритті організації або при саморозпуску була передбачена передача коштів і майна іншій неприбутковій організації. Це було правильно, але я вважаю, розробники, то ли в Мін'юсті, то ли в тому ж Кабміні, молоді, неопитні, вони требують, щоб змінити устав, і що доходи неможливо ділити між собою. Які доходи в бездоходної організації, скажіть, будь ласка, що я живим не здаюся. Я готовлю зараз звернення і в Мін'юст, і в Кабмін. Пусть вони мені відповідають, які доходи в бездоходної організації, що неможливо їх ділити. По рішенню міського голови Вадима Михайловича Ляха і депутатського корпусу, цей рік назван роком інваліда. Для чого? Щоб звернути увагу цієї категорії населення в нашому місті. Ассоциация общественных организаций инвалидов начали с перерегистрации общественных организаций. Сейчас перерегистрацию продлили до 1 июня. Поэтому те, кто не успели провести перерегистрацию общественных организаций, просим вас не волноваться, до 1 июня мы успеем перезарегистрировать все организации. Над вирішенням цих та інших питань громадська організація «Діти війни» вимушена працювати в приміщенні, яке потребує як мінімум ремонту, не кажучи про опалення. В холодні пори року температура в будівлі майже як на вулиці. В этом году мы обязаны просто обращать внимание на те случаи, которые выпадают, так сказать, из внимания здоровых людей. Сегодня в этом прекрасном офисе, в прекрасном здании, которое знают уже более, наверное, 50 лет, все приходят сюда, по этой тропе. Видя вот состояние этого прекрасного помещения, работу очень большую этих прекрасных людей, которые долгие десятилетия возглавляют эти организации, гордо, успешно работают, их любят, они пользуются большим авторитетом, и чтобы этот авторитет был виден в нашем городе. Я бы хотела, чтобы ёкнуло сердце на это прекрасное здание, находящееся в центре города, чтобы его отремонтировали для этих людей, которые заслужили своей победой, своей работой, заслужили достойно работать в этом помещении.